цьогоріч пофестивалити на повну, мабуть, не вдасться. В зв'язку з подіями на сході України чимало традиційних заходів на Тернопільщині перенесуть. Якщо фестивалі на Тернопільщині відбудуться, то без фейерверків та гучних розваг. Через події на сході України в нашій області заходи або переносять, або ж змінюють їх формат. Ми не відміняємо, ми переносимо. Якщо дасть Бог, що це владнається, і ще ми будемо мати, скажімо, умови погодні і всі інші для проведення фестивалів, то, можливо, відбудуться чагарі, які прийнято рішення не проводити. Ось, можливо, фестиваль в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки» пройде в іншому форматі і тому подібне. Ми їх переносимо. Якщо прийдеться перенести на наступний рік, значить це буде на наступний рік. Сьогодні не до цього. Замість пісень, танців та різноманітних розваг – молитва. Фестиваль «Дзвони Лемківщини», який цьогоріч мали б провести уже 16-й раз, відмінили. Але ватра на Монастирищині горітиме. Ми цей фестиваль відмінили. А буде 2-3 серпня, в день, який мав проходити фестиваль, буде запалена ватра, буде проведено молебень. І ми відзначимо жертв депортації, яких було дуже багато на той час. На відміну від обласних, заплановані заходи у Тернополі відбудуться, каже начальник культури і мистецтв міськради Олександр Смик. Найближчий – рок-фестиваль. Всього 2 дні, але 2 дні дуже важливих для розгрузки. Це подія для міста. Навіщо його відміняти або навіщо його просто провокувати, казати, що не до розваг? Я не кажу, що потрібно робити весілля з барабанами, там з великими вогняними шоу, але якщо ми хочемо виграти, нам не можна здаватись всередині. Водомоторний фестиваль «День незалежності» та «День міста» також планують провести. Проте ще невідомо, з яким розмахом, каже Олександр Смик. Все залежатиме від перебігу подій в Україні. Програми святкування у Тернополі складуть вже ближче до відзначення цих дат.